Тепер... Без хліба сидимо вже сьогодні цілий день, ну вже до 12. Третій місяць Олександр отримує пенсію із затримкою у 5 днів. Іноді ледь дотягують із дружиною до чергової виплати. Новини з місцевих газет дізнається також із запізненням. Ні, ну у мене є телевізор, є. Но телевізор одно, а газета – це зовсім інше. Розумієте? Ми звикли, ми так. В Олексіївці скоротили працівників поштового відділення. Тепер одна поштарка обслуговує 4 села. Тож і пресу, і гроші в громаду доставляють лише раз на тиждень – по четвергах. Участок великий, одну людину поставили на таке розтяження. Ви представте, як вона може нас усіх обійти вовремя? За день поштарка Ірина з важкою сумкою та грішми долає зо 20 кілометрів. Іноді працює до темряви. Після обходу пенсіонерів у відділенні виконує функції оператора, приймає платежі, реалізовує продукцію. За свою роботу на 4 села зарплату отримує менше мінімальної. Каже, якби була ще одна людина, обслуговували б людей вчасно. Вона, допустимо, або я їду на села, вона йде по Олексіївці. Ну, люди жалуються, люди до мене дзвонять. Ну, я ж, як говориться, я такий же самий робітник, як і усі. Що мені привезли, що мені сказали, те я і роблю. Селяни вимагають повернути другу листоношу у відділення та доставляти пресу і соціальні виплати в село двічі на тиждень. Поштарка – дуже важлива людина для наших сіл. Приносить їм газети, приносить їм пенсію, приносить їм товари першої необхідності. І перш за все подивиться, людина жива, здорова і переказує нам потім прохання наших односельців. На сьогоднішній день питання несвоєчасної виплати пенсії йде по всіх цих селах, не тільки по Олексіївці і Осикуватому, це піврайона. В Олексіївці та прилеглих селах люди мало виписують газет і користуються послугами пошти. Від цього залежить зарплатня листоноші. Тому, аби одна працівниця заробляла хоча б 3 тисячі гривень, скоротили іншу. На листонош немає навантаження. На дві листоноші там сумарне навантаження було 0,6 одиниць. Зараз триває предплатна кампанія в Олексіївці, я от поцікавилась, тільки 16 примірників підписали. Аби у відділення повернути другу листоношу та двічі на тиждень отримувати пресу і виплати, у головному відділенні радять виписувати вдвічі більше газет та активніше користуватися поштовими послугами. Це в деяких районах роблять коштом місцевого бюджету. Марія Староста, Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СБН.